Я думаю, що зроблено стільки, скільки можна було зробити. Реальними пекельними санкціями могли б бути санкції, які б не дозволили б Росії продавати свою нафту і газ. Однак, враховуючи енергетичну залежність Європи від Росії, а є країни, які залежать від Росії енергетично на 40-50%, то нинішня швидка відмова від російських енергоносіїв привела б до краху економіки Європейського Союзу і водночас для серйозних наслідків для самої України. Тому що я хотів би запитати, на які гроші ми думаємо відновлювати економіку, яка після війни може бути зруйнована вщент. Хто нам буде допомагати, якщо сама Європа буде переживати найтяжчу кризу в своїй історії? Я вже не кажу про те, що на тлі цієї кризи до влади можуть прийти абсолютно інші політичні сили, які домовляться з Росією на вигідних для Кремля умови. Так що Європа намагається з одного боку запровадити серйозні санкції проти Росії. І це важливо, тому що європейські політики можуть тепер це робити і роблять це, використовуючи громадську думку, налаштовану проти Росії. Але з іншого боку, вони намагаються це зробити так, щоб не зруйнувати власну економіку. Інше питання, що Європейський Союз взагалі, перш за все, не Німеччина, інші країни деякі, досить серйозних помилок припустився, коли взагалі призвів до такої енергетичної залежності від Росії. Але ця залежність вже є. Вона за один день нікуди не дінеться, і за два місяці нікуди не дінеться. І з цим треба жити.